Терезв'янська школа мистецтв – освітній заклад, що надає послуги близько 300 дітям. Тут вчать танцювати, грати на музичних інструментах та дають можливість опановувати сценічне мистецтво. У нас зараз контингент учнів нараховує 340 вихованців на різних відділах. В основному це хореографія, образотворче мистецтво і музичні відділи. Це фортепіано, це духові інструменти, скрипка, баян, акордеон, цимбали. Рідкісний інструмент. Пані Оксана – хореограф. Каже, що ремонт був вкрай необхідним, адже вимоги часу диктують і покращення умов. Вчителька розповідає, що раніше діти були змушені займатися у верхньому одязі. Зараз, після встановлення нового опалення, умови для проведення уроків у рази покращилися. На відділі хореографії 130 діток. Це в нас дітки з 1 по 8 клас, які відвідують хореографію. В цьому році ми дуже задоволені, що у нас покращилися насправді умови для працювання, для навчання діток. У нас зробився в класі ремонт, у нас зробилась сцена, збільшилася, так як у нас дуже багато діток, у нас сцена маленька була і тепер не було можливості де виступати. Так само з опаленням. У нас були дуже... Зимою дуже складні були часи, що в нас опалення не було. Дітки мерзли, дітки займалися не в репетиційній формі, як цього вимагає. Задля модернізації закладу та покращення умов перебування учнів у школі провели поточний ремонт. Пріоритетним, каже очільник, була заміна підлоги, адже за вислугою літ вона вже була непридатною. У нас була дуже нагальна проблема – потреба у заміні підлоги на першому поверсі, я думаю, ми зараз побачимо. Там приблизно за 50 років ви розумієте, що з дерев'яними конструкціями сталося. І там же в нас облаштоване і тимчасове сховище для учнів, покриття прилаштовано. І тому весь колектив, і батьківська рада, спільнота дуже задоволені з того приводу, що нам виділили кошти. В глядацькому залі ми продовжили сцену на приблизно 1,5 метра, витягнули її в зал. Це дозволить нам зараз повноцінно театральне якесь дійство показувати, або тим більше хореографічну якусь постановку, вже відтворювати у тому варіанті, щоб сцена дозволяла чи готуватися на якийсь конкурс. Ми не мали такої можливості. На покращення умов та закупівлю нового музичного обладнання селищна рада спрямувала понад 200 тисяч гривень. Плюс 50 тисяч нам виділено було керівництвом громади на придбання музичних інструментів, тобто апаратури для звуковідтворення і так далі, і так далі. Намагаємося думати, як я казав уже, в першу чергу про безпеку учнів, про комфортні умови, які нам на сьогодні самим по силі доступні, і покращення цих умов. В подальшому у закладі планують і надалі продовжувати осучаснювати школу та готувати майбутніх успішних музикантів і танцюристів.